Музика лікує рани, а зараз наше суспільство понівечене війною, як ніколи потребує душевних ліків. Саме тому сьогодні до нашої студії завітав музикант-композитор Юрій Звонар. За ці півтора роки супротиву артист організував кілька благодійних концертів на підтримку українським воїнам. Їздив із виступами для наших захисників. Ця традиція бере початок ще з 2014 року, коли Юрій в складі так званої творчої сотні їздив із міні-концертами в райони проведення АТО. На їх рахунку не один саундтрек до українських фільмів, зокрема про нашу війну. Тож, Юрій Звонар в програмі «Обличчя сьогодні». Юрій, я вас вітаю. І хочу почати з благодійних ваших виступів, концертів. Зараз, скажімо так, всі артисти, ну дуже багато артистів українських, почали їздити, виступати для бійців, робити благодійні концерти. Може, мейнстримом, да, це стало. Але чому такого не було, завжди я питаю, в 2014 році? Чому тоді ви і ще, ну, можна на пальцях, не знаю, там, кілька артистів створювали концерти для бійців в зоні АТО, їх підтримували, влаштовували якісь благодійні збори. Як взагалі тоді, в 2014 році, ви зрозуміли, що ось це треба робити? Так, да, дивіться, ви правильно сказали, що я можу сказати, чому я поїхав. Я не можу сказати, чому ніхто так, не їздив, так. Тому що це... По-перше, інформаційна якась була залежність від цього. У людей вистачало прихильників, їм не треба було на цьому якось заробляти своє ім'я. Вони не хотіли там їздити, це було небезпечно. Ну, ви ж не для імені заробляти, теж їздили. Ні. Ну, от іменно, що я кажу. Просто і зараз є така штука, я це бачу, і це дуже гірко, що багато людей, хто робить це для того, щоб просто про нього не забули. Тому що зараз війна на часі, і вона на усіх на устах, і це люди багато користуються. Я не хочу називати ім'я. Я думаю, що всі люди знають, якщо вони там бачили і чули. Але це таке діло, це їхня совість. Ми в 2014 році, я працював, ну і зараз також працюю в будинку офіцерів, в центральному будинку Збройних сил України. Я працюю там на штатній посаді, тобто я не військовий. Але в нас із Староконстантинова їхали хлопці, творча сотня. І вони, проїжджаючи через Київ, кажуть, хлопці, поїхали з нами. А ми зі своїм басістом, ми якраз теж хотіли щось зробити, поїхати, щоб якось було, тому що як-то совість мучила, ну, треба щось робити. Якщо ти співаєш, граєш, то будь добрий, будь ласка, бери, їдь і грай, що-небудь роби. І все дуже було просто, ми просто сіли, там в них якраз було два місця вільних, ми просто сіли. Не зрозуміло, куди їхали, нічого. Це було перший раз. Це ми відіграли там за три дні, здається, там 12 концертів. І я багато чого бачив цікавого, чогось нецікавого. Я зрозумів, що мені не вистачає якоїсь популярності, тому що деяких хлопців заганяли на концерти. Типу, ну було таке, що хлопці там відстояли дежурство, ніч там, знаєш, а тут артисти з Києва приїхали, бігом хлопці всі слухають. Такі відголоски радянської армії. І пацани такі, блін, і вони такі приходять, і ми, а там, ну, зазвичай це, якщо артист іде, він там грає свої пісні. Я там розумію, що, ну, блін, в принципі, реально, хто зараз мої пісні знає? Ну, хтось там, хтось може знає, хтось десь чув, але це так, тому що тим паче ще тоді, коли в мене я там активно так не займався своєю творчістю. І я просто почав співати пісні, хлопці, а яку пісню? І отак от, ну таку давай, я кажу, я слів не знаю. Він, я дам зараз, хоп, приходили і все. І ми починали, це переростало в таку штуку, що коли ми там були в одному лісі, в танкістів, там половина хлопців вже були на сцені, і це вже було, чуть ли ми там костер не розпалили, і вже пішли отак от і грати. І тоді було це класно. Ми тоді, коли наступного разу вже їх їздили в якомусь там 15-му, здається, році, ми вже прям це переосмислили все, і ми робили програму таку, щоб було цікаво там хлопцям, і тому що це дуже важливо, це дуже важливо. Бо є такі артисти, які їдуть і, ну, не дають. Вони дають те, що в них є, але дуже часто буває таке, що там цього не треба. Це треба розуміти, просто, знаєте, місце, часто обставини. Ну, якось так. А зараз яка програма? Ви їдете просто співати, чи це більше, мабуть, спілкування зараз, так? О, коли дивіться, зараз взагалі, я зараз взагалі не напрошуюсь. Ну, от, якщо тоді ми, ну, казали, куди треба, я там щось на початку, я там запропонував, і було таке, ти знаєш, там у нас зараз якось, ну, от, я тобі, ну, і там раз, другий, я думаю, недоречно. Зараз, наприклад, буквально от коли там в п'ятницю, це вчора було, да, я просто сидів в кафе з друзями, і йде один там військовий, каже, добрий день, Юрій.
і я такий-то, такий-то, я там-то, там-то, в мене 60 бійців, які проходять там, тут вони зараз беруться, у нас 2 неділі ще є, могли би приїхати до нас виступити? Будь ласка, в лісі, ми поставимо, каже, пеньки, зробимо сцену для вас. Ну, прекрасно, кажу, з великим задоволенням. Ми їдемо, все. Дзвонять нам психологи, вірніше, не дзвонить, ні, дзвонить Гарі Карагоцький, який організував групу психологів, і вони поїхали в Черкаси для того, щоб підняти якийсь там, ну там була дуже важкі хлопці, з Бахмуту приїхали, вони з ними працювали, психологи, вони там 4 години працювали, а потім хотіли якусь зробити розраду. Я опять-таки розумію, ну, опять пісні, ми щось поспіваємо, прикольно. Я дзвоню своєму товаришу Ігорю Качуру, актору. Угу. В нього є вистава, моновистава, називається «Качур контрабаса». Говорю, поїхали з виставою для хлопців. Він, ну як ти собі це уявляєш, вистава для, я кажу, попробуємо, якраз подивимось. Ми беремо декорації, їдемо туди, нам там якусь дають, якийсь там, типу, там якась, якась творча студія в них, там ми зробили там декорації, там все поставили. Слухайте, ну там, в принципі, вони такі були щасливі. Ну, театр приїхав на полігон. І це так класно було, взагалі, блін, вони просто всі отак от, от. Ми потім ще вийшли, щось там разом заспівали пару пісень якихось там, все прекрасно, люди щасливі, військові щасливі. А співаєте вже свої пісні, чи ще замовлять? Ні, і свої, ну, в основному свої, бо я там, хто, якщо там попереджаю, що ми їдемо, я так розумію, ну, мені хотілося б вірити, що вони так самі знають, але мені кажуть, що вони там щось десь простудювали, послухали, теж їм сподобалось, і там, тисяча літ, там, лети, нове життя, там, кричать, ну, прекрасно, поїхали. Але бувають такі пісні, які я граю, там, в Скрябіна, ну, там, старі фотографії, як їх можна не заграти, їх хлопці всі знають, раз, два, там. Ну, а якщо хлопці батьорі, то і москаля нема, можна врізати. Це що за... А, москаля нема? Москаля нема? Не знаєте цю пісню? Давайте зараз награємо. Ні, цю пісню не можна. Дуже пісня подобається пацанам, голоси. Можемо пару хвилин зробити там. Це пісня з першого альбому ще. Зараз попробуємо зробити. На базарі продавали душу, та таку засмучену, та брати мушу. Ой, знаю, що буде тяжко, та що ж робить без душі дуже важко. На базарі продавали душу, та таку засмучену, та брати мушу. Як тільки внесу на поріг, то все то моя, і скаржитись гріхом. Скільки ти голосів, моїй голові не давали спати ніколи нікому, не тобі, не мені. На базарі продавали серце, та таке ж розірване, таке ж роздерте. Що ж, заштопаю, візьму, залатаю, бо сьогодні мій день, і тут я співаю. На базарі продавали очі, та такі ж карі, як темні ночі, два за ціною одного. Оце так нормально, на сьогодні мене занесло. Ой, скільки ти голосів в моїй голові, в твоїй голові. Не давали спати ніколи нікому, не тобі, не мені. Пісня називається «Голоси», так? Називається це «Голоси». Я полегшую життя глядачам, які в Spotify вже полізли її шукати. Вірші також ваші, вірші, правильно? Вірші, все, музика так. І вірші ваші. Клас! Я розумію, чому солдатам подобається ця пісня. Концерт свій ви називаєте «Нове життя». Концерт, це якась назвали, символічна назва? Це, назвали, так. Так, назвали. Концерт «Нове життя». Перед повномасштабним вторгненням ми зняли відео в Санджайки. І пісня називалась «Нове життя». Ну, я не думав, що буде в нас таке нове життя. І там дійсно була така історія. Закрутила, ми приїхали туди о 4-й ранку, взимку. Був сніг, був мороз, був вітер великий. В оператора трясуться руки від того, що він в повному захваті. Це так класно, давай щось. І ми почали знімати, і класно. І коли почали, ми думали про концерт, який буде, програму вже зробили. Я думав, як концерт зробити. Ну, і все ж так, на лікування військовим, хлопці після поранень, дуже багато важких хлопців, яких починається нове життя. Ну, і так чи інакше, у всіх нас з вами нове життя, і тому концерт недовго думаючи, в принципі, я там зі своєї команди порадився, і ми вирішили, що це буде нове життя. Концерт називається «Нове життя». Ну, якось так.
Ви згадали зараз, що це зима була перед початком повномасштабної, правильно? Да, ви знімали в Санжеті. Да. Як взагалі тоді, давайте згадаємо, розпочалося для вас повномасштабне вторгнення, як його зустріли і що думали робити? Бачите? Це я бачу одразу, мурахи просто. Так, да, да, да. Коли це згадується для мене. Я, в принципі, я розумів, що буде. Я не знаю, як це. В мене була дуже великий... Як це сказати? Інтуїція? Ні. Не інтуїція. Я не знаю, може це інтуїція, але там вся інформація, яку я там так чи інакше десь читав, витягував, дізнавався, я розумів, що в принципі воно все до цього йде. Я чесно хотів вірити, що все буде нормально, що будуть травневі свята, але я розумів, що це я думкам до цього готувався. Я накануні з приводу цього дуже посварився з одною близькою мені людиною, прям коли казали мені все неоднозначно, я кажу, що вже майже однозначно, вже зараз прийдеться робити вибір, де ти, або там, або ти тут, по центру вже не буде. І ми прям на цій почві так прям... дуже сильно посварилися, а ще два тижні до цього я зі своїм басістом, ми кожного ранку, коли пили каву, ми обговорювали те, які наші будуть дії, що ми будемо робити, з нашими сім'ями, що ми будемо робити там зі своєю творчістю, що ми будемо робити там, навіть у нас там багато технічного забезпечення, яке є, там десь воно стоїть, що з цим всім треба робити. Ми це все обговорювали, але коли прийшло 24-те, це все, що ми обговорювали, звісно, воно все. Я 24-го я спав. Притому ми всі спали разом, я, дружина і двоє дітей, ми в одній кроваті всі спали, і я почув перші взриви, і ну, я прокинувся, сказав, що бужу свою дружину, кажу, почалося, вона не вірить, каже, що це щось туди-сюди. Але саме страшніше в цій історії для мене, те, що я чуть не зробив дуже-дуже-дуже погану справу. В общем, у мене двоє малих дітей і дружина, і починаються оці всі оболонь, оці всі їдуть. Я розумію, що треба кудись вивозити дітей. Я дзвоню своїм знайомим військовим. Хлопцям кажу, так, що робить? Він каже, дивись, можемо вивезти в безпечне місце туди-то. Я кажу, добре, я вже третій день не сплю, це був якийсь там третій, четвертий день. Так, це якраз пік, коли да, в Києві пік, танки да, були да, російські, да, так да, далі. Я не сплю, і я думаю, добре, я тебе не беру, якщо що. Я вранці дзвоню йому, десь там в 9-10 ранку, дзвоню, кажу, слухай, да, добре, кажи, куди везти, бо приїдь, забери. Він каже, Юра, село, куди ми вивезли всі свої сім'ї, це... 12 дітей і 10 дорослих, село це потрапило в окупацію. Це Новобасань Броварського. Просто ніхто не думав, що оттуда буде, і вони відвезли там, було прямо вони готувалися, щоб якщо що там було. І це село потрапило в окупацію. Так. І всі мої знайомі, які там поїхали туди, військових діти, які ну, вони обороняли Київ, вони були в шоці. Від цього всього діла, вони цього все не передбачили. І там вони там 28 днів вони були в цій окупації. І за ці там хлопці лежали в плиті, ці розбирали, ховалися там, бо тому що там дівчата, понятно, там більш-менш легше, діти легше. Але хлопцям там було 4 хлопці, і їм прям було ну, просто капець, бо їх там могли бо там і розстрілювали хлопців, і забирали на допити, на ці всі діла. І тому я чуть не відправив туди свою сім'ю. І просто пощастило. Просто пощастило, да. І на наступний день я все взяв машину, вивіз їх на захід України, в Хмельницький спочатку, потім в Івано-Франківську область. В общем, ну от якось так. І потім я сразу ж повернувся, тому що я живу в приватному будинку, в мене 8 собак, і мені треба було це все ще діло, плюс там у нас багато людей полишалося, багато тварин, ліків немає, прийшлося брати на себе цю всю історію. Я потім поїхав у Львів, не було корму для собак, ніде нічого. Я взяв машину, поїхав у Львів, закупив корму, привіз. В общем, потім якісь там дзвонять, відвези бабусі кудись там під Бородянку, десь там ліки, бо там немає нікого, нічого. І ну, коротше, от перші якраз до того, поки відступили, росіяни відступили, була така прям двіжуха. Активне волонтерство. Дуже. При тому, при всьому, що воно не волонтерство. Я не знаю, це волонтерство, це знаєш, коли ти таки сидиш і думаєш, так, треба щось зробити корисне. І ти такий, добре, буду волонтером, піду, поможу щось.
А коли ти просто розумієш, що треба робити, це, ну, бо то, крім тебе, ніхто не зробить зараз, дід цей помре, бо в нього нема того лікарства, бо там ще, або собаки подохнуть, або ще там щось. Ну, ти розумієш, крім тебе, це не волонтерство, це просто твоє якесь, я не знаю, як це назвати, допоможіть. Поклик, мабуть. Поклик, да, так. Тобто, хтось, може, в когось не вистачало там сміливості, щоб залишитися тут. Я нікого не засуджую. Це нормально, взагалі, хто виїхав там, хтось, це їхні справи. Головне для мене було, щоб не лишали там тварин, не лишали людей, не лишали там от такого, знаєте, щоб відповідальність ту, яку ти на себе взяв, тобто вивести своїх сім'ю кудись, це також відповідальність. Його вибір, він так відчувається, людина. Тому я нікого не засуджую. Я відвіз, повернувся і мав такі дії. Мав справи, так. Да, мав коли справи, змогли до музики повернутися? Я розумію, що на початку взагалі було не до цього. Це було дуже цікаво. Я не міг нічого... Перед... У мене є пісня, називається «Переможець». В мене хлопці якраз приїхали до мене, бо вони там в квартирі живуть, в них там немає нічого, вони до мене всі приїжджають, музикант. Приїхали, і я кажу, пацани, треба зробити пісню, я от написав її там. І я записую відео, басіст знімає, просто я сів на клавішах, почав грати, там включив собі якийсь підклад. І все, і я записав цю пісню, сів в машину і поїхав. І все, і потім оцю одну пісню я там буквально скільки там п'ятий день я написав, і потім півроку, здається, я взагалі не, ну, нічого, я не міг не грати, нічого. Потім вже влітку десь там, коли почали приїжджати військові, коли вони приїжджали на ротацію, да, вони приїжджали до мене в гості, і я почав там щось робити. Я дуже заморився. Потім я також почав волонтерити, іменно волонтерити. Я від цього дуже заморився. Я відчув собі, що я, ну, роздражаюсь. Мене там питають якийсь запит, а я такий же, типу, не можу, типу, або не хочу, вже немає в мене фізики. Я зрозумів, що треба трошки зараз переключитися. Я почав на тих же заходах, тобто ми для волонтерів зробили концерт. Я відіграв, трошки зарядився, і потім почав знову там якісь там брати на себе відповідальність якусь, там допомагати в тих чи інших сферах, розвозити там якісь штуки. Я там люблю поїздити на машині, взяти великого буса, загрузити його, поїхати кудись, роздати щось там, поїхати. Ну, якось так. Ви концерти коли почали благодійні вже давати, збирати гроші завдяки виступам і так далі? Перший концерт благодійний, який я зробив, я не робив зборів фінансових. Я старався, якщо треба було щось нагальне, я робив по своїх якихось там домовлявся, щось давав, щось брав, якось це все закривалося діло, бо вони були ці фінансові потреби. Але наш звукорежисер Ігор Гордієнко, він в перші ж дні, в нього троє дітей, але він їх відправив за кордон і на Волині зразу вже пішов, записався в військову частину. І їх перекинули на Запоріжжя. І він мені дзвонить, каже, Юра, треба таке-то, таке-то. І це дуже була велика сума. Дуже була велика сума. І я тоді поняв, що ми самі її не закриємо. І я звернувся до людей. В мене там є яка моя аудиторія, вона вся чесна в Ютубі, в Фейсбуці, в Інстаграмі, вона вся моя. Тобто там нема людей, якихось, які просто притягнуті, щоб там. Тому я до них звернувся і сказав, що я до вас не просив, пожалуйста, допоможіть нам. Ми збір закрили за 3 дні. Він там зв'язківцем працював, там треба було і антени, радіо, рації, там якісь такі штуки багато. Але я прописав собі програму, що я так збір починаю, я роблю те-то, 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 і потім я роблю ще один концерт, ну і роблю концерт, на якому ми, наприклад, дожмемо це все діло, щоб ми збір закрили за 2 дні, а людям вже я пообіцяв, і ми зробили концерт. Коли ж я його зробив? Ну, десь осінню, мабуть. Восени. Восени, да. Минулого року. Восени минулого року. Ви кажете, тоді збори можна було за 2 дні закрити, за 2-3 дні. Мені здається, що просто, знаєте, я нікому не надаю, ну, будемо так казати, не то, що, ну, не надаїв, знаєте, що там, дайте, пожалуйста, бо туди-сюди, да. І люди такі, ну, просять, там, треба допомогти, бо я не користувався цим, знаєте, я все-таки тримав якусь для, знаєте, бо там бувають такі якісь речі, наприклад, нагальні. А є речі, тому що там для мене це було дуже... Можливо, я цим так перейнявся, тому що в них... коли виводили там з якогось оточення, чи не оточення, якогось там, я не знаю, як це правильно сказати по-військовому, і їх накрили за того, що в них був поганий зв'язок. І їх накрили, і декілька там хлопців загинуло, і мене це прям, ну, прям дуже сильно засмутило, і я прям медитував на це, і воно якось так вийшло. Тому що навіть потім ми...
збирали вже там на дітей. Нам треба, я хоч в мене була там одна кліп, ми знімали з Костяковим, там такий, ну ми, і ми хотіли там для дітей переселенців, іменно сиріт яких. І ми збирали там кошти на День Святого Миколая. То тож якось так вже йшло, вообще прямо там десь ми щось якихось американців доставали, там, щоб вони нам піжами відправляли. Такі ж таки раз. Клас. А зараз складніше збирати взагалі благодійні концерти і гроші на якісь потреби? Набагато складніше. Зараз, і дивіться, ті, хто люди збирають, вони ну дуже мудро роблять. Вони не просто зараз збирають, хлопці, треба кошти. Ні, всі розуміють, що треба щось людям дати за це. Ну, тобто, якщо ти, ну, ми, наприклад, беру за себе, ми робимо концерт, тобто, ми приходьте, слухайте, ми тратимо на це. У нас, тим паче, коли ми робили концерт, ми об'явили, що 100% буде йти на ЗСУ. Тобто всі кошти. Бо, наприклад, є деякі концерти, які беруть в будь-якому випадку оренда, приміщення, світло, звук, якісь там реклама, щось там туди. Це все ж гроші. Я б сказав, що ми не будемо жодних грошей брати. Всі донати, які будуть заходити, тобто банка, аукціон, білети, якісь там ще якісь прильоти, ми це все віддаємо. Я знайшов окремих людей, яких в мене були окремі люди, які шукали людей, які би чисто задонатили на це. Тобто вони платили звук. Ну і дуже класно те, що в мене багато знайомих, тобто хлопці дали звук, Largotech компанія така, дали світло, дали екрани там, хтось там, хлопці напечатали футболки там за якусь дуже там символічні кошти, там хтось зробив рекламу, хтось зробив відео, як благодійний фонд України взяв на себе відповідальність якусь там медіа розпространення, і воно все так раз, два, три пішло, згуртувалися і це і зробили. А такі збори, бо дуже багато хто зборів робить, знаєте, там є запрос, наприклад, від чоловіка дружині, каже, треба нам дрон такий, і дружина, ну, хорошо, бере там 40 тисяч, наприклад, на якийсь там Mavic невеликий. І тут, ну, і воно так, бо люди заморились, по-перше, по-друге, ну, в людей, ну, доходи, вони ж там, ну, ціни ростуть, то, ну, дивіться, ціни, ну, ростуть, зарплати не піднімаються, десь якісь там, ти хотів би задонатити, ну, прям, ну, дуже хотів би, але ж ти розумієш, що ти зараз там, ну, да, там, хтось може каву не випив там сьогодні, там, не дві випив, наприклад, а одну, і там пішов, там, отдав. А є такі просто люди, які фанатично до цього ставляться, вони обурюються, коли там хтось не донатить, от ти там пішов собі там те, а ти міг би там те. Так, багато хто би теж міг би зробити. Ну, просто втомилися. Ми розуміємо, що люди втомилися і втомилися від постійних запитів, що треба, треба, треба. І, звісно, коли якось є заохочення людей донатити так, через концерт, чи за аукціон якийсь, чи якісь подарунки, ще щось, то, звісно, для них це... Для них це набагато краще. Набагато просто краще. Ви ж розумієте, що я просто не хотів затрагувати цю тему, ну ми ж всі розуміємо. Ну, коли то давайте об'являють збор, а там... Там барабани за 100 тисяч, ми розуміємо, все прекрасно. Такий добрий вечір, що ми робимо? Тумба-ту-тумба, ну... Це ми розуміємо, що так, да, крінжатіни під'їхало дуже багато у нас. Звісно, що крінжатіна була, десь інколи перевертають щось, треба розуміти, де, що, як. Цільове призначення коштів, не цільове призначення коштів. Вибачте, якщо ви зараз потратите гроші на цільове призначення, а післязавтра нас відіжмуть ту територію, бо загинуть хлопці, бо того, що в них там не було, то нахрена нам це цільове призначення тої дороги? Хто по ній буде ходити? Я не 100% знаю, що люди розумні сидять, вони щось думають, щось там метод. А є нерозумні люди, які десь хтось там пішов захищати. Як вони... Добрий вечір, друзі. Там люди віддають своє життя. Ви дійсно думаєте, що вони там такі, що вони не розбираються? Що ви їм кажете якісь там, це треба туди, це треба туди? У них хлопців один запрос. Все, треба, дайте чим, і все. І не треба з них робити якихось там... Хлопці віддають своє здоров'я, життя, своє життя, найдорожче, від нас потрібно... лише забезпечення для них. В тому числі донат на щось – це також вклад в перемогу. Абсолютно вірно. Давайте про творчість далі поговоримо. Ви сказали, півроку нічого не робили, перші війни. Але ж потім десь натхнення з'явилося, тому що ви і саундтреки почали писати, і пісні, не тільки для себе. Хочу поговорити про фільми, до яких ви написали, зокрема «Батько» саундтрек. Награємо 20 секунд саундтрек, нагадаємо саундтрек, людям. Ви думаєте, я його згадаю? Звісно, ви ж автор. Так, є, це да, але ж я... Скільки хотів почути, скільки хотів сказати кому. Вибір кожен свій зробив,
заради тих, кого любив. Та-дам-там, та-дам-там, хто це зробить, як не ти, як не ти. День як день, ніч як ніч, ти прокинувся і мовчиш, а думки летять туди, де сама довга в світі ніч. День як день, ніч як ніч, все біжить, летить кудись, а ти залишився один на самоті мільйон годин. День як день, ніч як ніч, ти прокинувся і мовчиш, а думки летять туди, де сама довго в світі ніч. Класний саундтрек, фільм «Батько». Запрошую подивитися глядачів, хто ще не бачив. Все ж таки мінорний так, да. Лад. Да, да. Всі запити на фільми, на саундтреки зараз мінорні. Тому що ви писали саундтрек, ну, були причасні до фільму «Фелікс Лиз-Подільський», була авторка в нас в гостях цього фільму. І там також невеселі теми. Коли, як ви думаєте, чи на часі створювати і фільми, і, відповідно, саундтреки, веселі? Дивіться, ну, з приводу фільму «Батько». По черзі давайте. Не? Я Олександр Кобзар, режисер і головний актор цього фільму. Він до мене прийшов, коли ми з ним познайомилися. Він був шанувальником моєї творчості. Йому подобались пісні. Він до мене, ми з ним поговорили, він потім мене питає, як ти робиш взагалі, що ти? Я, ну, я сам пишу, сам в мене студія якась там домашня чи на роботі там щось. Він, о, слухай, я там фільм роблю, поможи мені там щось зі звуком. Він приїхав до мене, я йому допоміг зробити звук до предпрем'єрного показу. І якось туди-сюди все пішло, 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 пішло. Потім він знімав там одну історію і попросив мене написати музику. А я прожив цим фільмом і написав до тої історії, а потім сижу і розумію, що, слухай, ну, Саша, це ж, дивися, це ж пісня до твого фільму. А йому подобалась зовсім інша пісня, як моя також, але зовсім інша. Я кажу, дивись, ця пісня, вона для твого фільму. Він, та я не думаю. Я кажу, точно? І він потім послухав, каже, да, дійсно так. Ну, там фільм, хто побачив фільм, ну, там не може бути там якась весела історія. Там, це драма, кримінальна драма, притом дуже-дуже-дуже-дуже, як на мене, дуже гарно знято, сюжет класний, прекрасна гра акторів, нам таких фільмів не вистачає. Це ті фільми, знаєте, які ти от дивишся, і ти розумієш такий, що тобі не треба щось очікувати від цього. Воно саме тебе проб'є, ти просто маєш прийти і 2 години відсидіти, і просто ти вийдеш, і ти зрозумієш, поставиш свої якісь крапки, десь там щось проставляєш, тебе буде зрозуміло. Це з приводу фільму «Батько». Перший фільм, до якого я взагалі писав музику, всю музику, робив саунд-дизайн, весь фільм, це художній фільм «Вірити». Він зараз, до речі, є в YouTube-каналі, його можна подивитися. І там також є саундтрек. Там фільм про те, як ламали людей, як їх там вбивали, тобто віра, все діло, там Совєтський Союз, це радянська оця вся штука, м'ясорубка. Тож, ну як ти зробиш там, що ти зробиш там, народні гуляння, при тому, при всьому, що я зробив там одну штуку, ми там зробили базар, веселі пісні, класно все, там режисер молодець, він там це все підкрутився, класно, дуже класно. В общем, якось так. А потім фільм «Фелікс». Це взагалі там. Я там писав музику до нього, робив там також саунд-дизайн до цього фільму. Ну і Іванка,
режисер, якби, і організатор взагалі цього всього діла. Вона сказала: Ючик, дивись, є така пісня. Написана Феліксом. Написана Феліксом, вона, так, да. І вона каже: ну, немає там, є отака частинка куплета, от ту, що він заспівав. Можеш щось придумати, але щоб вона не була, ну прям, ну трошки якось її. І ну, вона точно, вона драйвова, класна пісня. І там все нормально, там все драйвово, все прекрасні слова написані. При тому, при всьому, що я дуже рідко пишу ну, на якусь музику, верніше, на якісь її слова в свій репертуар. Ну, зараз ця пісня, вона якби, я не кажу, що вона в моєму репертуарі, але я її граю, я її співаю, тому якось так вийшло, що вона в мене є. Да? Міняти світ, нам не під силу, почати зміни. Краще себе, я знаю, буде нам. З тобою важко, та все ж борись. Без того страху, незламним стань. Назавжди скраті долі і перестань. Знаходитись в полоні, борись, воюй. Це того варте, друже, і не собою. В общем, і вона драйвова, вона весела, вона там, ну, слова прекрасні, такі легкі, зрозумілі. І мені дуже класно те, що я як співак, наприклад, я єдина моя ціль і задача, я хочу бути безсмертним в своїх піснях, в своїх, своїх якихось музиці, тому що я ж пишу музику там до мюзиклів, до балет, в мене написаний один. Стіну Кароля, знаю, у вас є щось разом ви зробили, правильно? Да, це спільна робота з U-Animals. Я з U-Animals, Олександром Тодорчуком, ми давно працюємо, там в якихось інших проєктах, комерційних проєктах ми працювали, і також вони залучають мене до якихось там, до Дня Незалежності, вони захотіли, щоб кошенята, собачки, гімн намявкали, на, ну ми зробили таку картинку, зробили класно. Там був, до, разом робили «Червона рута» і грала звуками сільпо, там вони зробили таку класну тему. І потім вони хотіли підняти тему екоцида в Україні. І написали, текст написав Тимошенко англійською мовою. І вони попросили мене зробити аранжировку під Щедрика. Ну, ми знайшли хор, записали хор, я зробив аранжировку, записали оркестр, там всі ці діла. І Тіна Кароль, вона була як соліст. Я там виступав як саунд-продюсер, як композитор, я аранжировщик. Це така мета благодійна. Це мало того, привернути увагу до екоциду України. Так, вона була в Лондоні, була акція 10-го якогось там, не пам'ятаю, якогось там місяця, 10-го числа була акція, на якій наші активісти, вони там піднімали якраз, вони влаштовували там мітинг. І вони там піднімали це питання, і якраз вони там її презентували, і потім вони там розкручували її по різних там різних благодійних якихось там вечорах, показували, розкручували, розказували, піднімали цю тему, яка сюди в Україні. Поговорили ми про Тіну Кароль, зараз згадали. Давайте перейдемо до артистів. Взагалі, хотів запитати, як у музиканта, ваше ставлення, так? А в нас зараз відбувається перезавантаження велике, звісно, українського шоу-бізнесу. Дуже багато молодих артистів з'являється, тому що немає нічого російського, не приїжджають до нас з концертами ті люди і так далі. Не можна слухати, наприклад, російську музику. Ми зрозуміємо, чому. Але деякі люди кажуть, я хочу вдома послухати якусь російську композицію. Можливо, ще радянську. Там, Магомаєв, наприклад, зараз скажу. Це ж не заборонено? Не заборонено. Знову ж таки, в людей на касетах і на дисках ще лежать фільми бойовики зі Стівеном Сігалом. Він підтримує Кремль і Росію, але він не заборонений, наскільки я також знаю. Дивіться, в мене колись, коли я закінчував Дніпропетровський коледж культури та мистецтва, де він був училище культури, на 4-му курсі по культурології мені задали питання. І спитали, що потрібно було Україні робити після того, коли вона отримала незалежність. Я сказав, що потрібно було підіймати свою культуру.
максимально вообще на всіх. Ну, тому що, по-перше, дивіться, я відповідаю на культурології, правильно? Я вчусь на музиканта, і моя відповідь була така, що треба підіймати культуру. Максимально, по всіх, на всіх рівнях. Мене завалили на цьому, мені поставили щось дуже, сказали, що я неправильно відповів. А як правильно треба було, відповіли, не сказали? Що сказали, треба було налагоджувати зв'язки з іншими країнами. Ну, це апріорі. Це апріорі. Але це міжнародна зрозуміло. Політика, це, а не культурологія. Да, так, ну, і я пішов до своєї вчительки культурології, я їй сказав так, вона сказала, ти правильно відповів, все нормально. Так от, до чого я веду? Дивіться, людям потрібно робити вибір, так чи інакше. Кожен з нас кожен день робить вибір. Ти можеш слухати Магомаєва, можеш слухати Зіброва. Це твій вибір. Як твій вибір впливає на державу? Як твій вибір впливає на майбутнє покоління? Отут треба дивитися. Якщо ми будемо щось забороняти, кардинально, прям дуже сильно, рано чи пізно появляться, знаєте, пісні запрещених білоруських партизанів. Так само і в нас буде. Десь хтось буде щось слухати, доставати, шукати. Це максимально, що ми можемо зробити, це дати багато якісного, класного контенту для того, щоб людям не хотілося слухати. Ну як ти можеш як я можу заборонити комусь там зі своїх, наприклад, дядькові слухати Магомаєва «Моря моря»? Я йому буду розказувати, він каже, да, він воює. Ну, він приїде додому, він включить, я йому скажу, дядько Оль, ти що? Він, це що, этот, він, так, ну і що? Ну, тобто, ми не можемо забороняти. Якщо ми щось забороняємо, ми маємо зразу давати щось на заміну. Тобто, ми це прибираємо, закриваємо на це, але ми от вам даємо, дивіться. А це буде хороше чи не хороше, це вже таке. Ну, ми поки що не заборонили, так? Не заборонили, ні. Так, це ж от правильно, просто кожна сама людина собі, як на мене, здається, що має робити вибір. А, до речі, це нормально, от буде закон про те, що в громадських місцях не можна слухати російську музику. Я думаю, що це нормально. І я теж думаю, нормально. Я, знаєте, може, в мене десь коли щось було, ні, не було. Я сказав одразу, що це нормально. У мене була друга історія. Мене запросили на день народження до одних військових, які були в полоні, повернулися. І ми сидимо, а хтось там у нас був, і я сижу, він отак от робив. Я кажу, що случилось? Та нічого. А потім мені кажуть, просто чувак просидів рік в полоні, і він просто, коли чує російську мову, ну, в нього просто відбувається якісь там перевороти в голові, йому там страшно, йому там вспливає все, що тільки може. Як мінімум, тільки за цього. Я не хочу слухати, щоб хлопці, які там чули це, які це бачили це. Ну, зараз багато хлопців, які розмовляють російською мовою, вони зараз воюють. Абсолютно. Ну, тобто, це ти не можеш там, а просто, якщо ми це можемо зробити на якомусь такому рівні, що не треба, воно зараз тут, в громадських місцях не треба цього робити. Вони все розмовляють російською мовою, але вони, я впевнений, вони не приїдуть і не будуть слухати російськомовну музику. В мене російськомовний кум, який воює, але він не співає і не слухає російських пісень у тих, хто підтримує Кремль і так далі. І дуже класно, коли діти... Вчора я проходив, свого сина забирав з майданчика, там сиділи на гойдалках діти, і колоночка така, і вони там співали Стефанії всі разом. Це круто. Да, це класно. В 92-му році пішов дуже великий такий підняття української культури. Воно було так чи інакше. Повилазили всі музиканти. Ви подивіться, навіть зараз там достають якісь там репери, андеграунд, якісь там щось, якісь там психодели, таке там все. І вони, ти дивишся, такі ці, оці, ну, піду втоплюся у річці, глибокі ці всі. Де вони ділися? Чому? Де, ну, вони пішли? Ми... Це фестиваль «Червона рута», навіть «Червона якщо рута», згадати, да, в 90-х він гримів. Тобто, де всі ті артисти, де вони? А тому що їх поглотили Кіркорови і Баскови на початку нульових, які всі поїхали радіо, сюди. Всі радіо, де єдиниці музикантів, які хтось кудись щось заносили, мабуть, я не буду розглядати, яких крутили по радіо. Всіх інших просто не було. Це про вибір.
у людей не було вибору. Їм давали теж, от, вони слухають, вони дивляться, вони бачать, в них не було вибору. І тому зараз, коли вибір є, люди просто за звичкою вимикають те, що їм давали по телебаченню і по радіо, тому що раніше там не було інтернету і так далі. Про молодих ви заговорили виконавців, їх дуже багато талановитих, прям класних супервиконавців, але їх пік кар'єри дуже часто це виступ в пабі. Якомусь кожного там вівторка, наприклад. Далі нема розвитку. Або їх не побачив продюсер, не вклав в них кошти, або не залетіло зараз в Ютубі їхнє відео, наприклад, і вони не стали популярними. Чи може держава має вмішуватися в це? Чи може має бути, ну не знаю, якесь фінансування цих груп, якийсь, можливо, конкурс, да, коли ти дійсно довів, що ти талановитий, і ось виграв грант там на кліп, на пісню, на альбом і так далі. Бо вони, талановиті музиканти, не можуть зняти студію класно і записати альбом, бо нема грошей. Дивіться, назвіть мені якийсь любий фестиваль, який проходив в Україні за останні 3 роки. 4, навіть до повномасштабного вторгнення. Любий. Єдиний фестиваль, який щось десь якось, опять-таки, це фестиваль не конкурсний, це фестиваль музичний, це «Файне місто». І то, так, яке вже я вже зараз чую, він перейшов. Ну, Бандерштат, да, можемо ще, да, згадати. Да, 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 да. Він, ну, я теж прям на слуху все. От Бандерштат також, це така нішева, воно не має такого розголосу. Знаєте? А немає фестивалів іменно конкурсних. Ті, деякі б, по-перше, конкуренція, вона дає тобі якийсь поштовх. Просто дивіться, є, наприклад, є музиканти, яким подобається грати просто музику. Да, звісно, всім хочеться слави, успіху якогось. Ну, не то, що може слави, просто хочеться такого визнання, щоб ти міг собі дозволити там записати той же альбом, зняти якесь відео, зняти якийсь кліп собі, щось зробити. Але в тебе, коли є якась конкурсна основа, особливо молоді групи, особливо молоді якісь там співаки, це ж, ну, надихає тебе щось робити. Подивишся, це конкурсна основа, вона дає тобі якийсь поштовх до чогось. Так само, ну, ми не будемо брати, що в нас перейшло там якась «Україна має таланти», там «Х-фактор», «Голос країни». Ну, це все таке, знаєте, це телеканальна історія, продюсерська історія. Яке тобі щось кажуть? А такі, щоб... Я пам'ятаю, коли в Дніпрі був «Червона рута», 3 дні фестиваль. Там цей «Луковий погрібок» група прийшла, там, ну, це ж було прекрасно, розумієте? Це подивитися, це... І їм це надихає. Ти поучаствував в «Червоній руті», завтра ти десь там учасник «Червоної рути» в пабі десь. Та більше людей навіть прийдуть, розумієте? В Британії виступати в пабах – це дуже нормально. Там музиканти круті, вони приходять в якийсь клуб, якийсь, ну, пап, просто може це не папа, якийсь клуб, і вони сидять і грають, і люди приходять і слухають. Да, в них може бути післязавтра світове турне, але вони не цураються приходити тому, що в них є свій слухач, і вони це роблять, і все. А в нас цього поки що культури такої немає. Ну, ви розумієте, що ви про Дніпро місто згадали, мені згадався, я був там на 9 травня, здається, 3 роки тому, в 20-му році, або в 19-му, неважливо, але там... Хедлайнер свята, група «Пісняри» приїхала в Дніпро, в місто, так? Ну, де багато талановитих українських музикантів, які можуть, в принципі, майже безкоштовно виступити, витрачають великі кошти на те, щоб приїхали білоруські пісняри, поспівали там. Ось я про це і питав, що, ну, там, мабуть, білоруських піснярів насправді залишилися підтримувати. Тільки, ну, це ті самі квоти, розумієте? Якщо це День міста, то вибачте, будь ласка, щось, ну, щоб це було якось, ну, на рівні, ну, державності, да? Я, в нас така країна молода ще. Ми ще так стаємо трошки, потрошку стаємо на якісь сеті, тому в любі рух, які є, це класно, це хорошо. Війна нас отак підняла, так, ну, збудоражила. Вона ще в 14-му році об'єднала це все, що тільки можна. Але там тоді мені якось таким, знаєте, я не дуже критичний, не дуже такий, як це сказати, не дуже кардинальний, а тоді такий був під ньому дух того націоналізму, такий аж нездоровий. Оці, знаєте, оці, коли мости фарбують в жовто-блакитний, де треба, йде не треба. Да, ці було... дерева, ці всі є, і всі такі, ух, і такий тільки...
Хто казав з класики? Як тільки ти чуєш в пространстві багато націоналізму, щось буде, значить, десь відбуватися, щось еду. І воно було аж прям забагато, знаєте, прям не було такого якогось, так, типу, тіше, давайте щось, ну, нормально, знаєте. А він просто проходить потім. Ти коли такий, ну, на патріотизм ти далеко не зайдеш. Ну, ти можеш бути патріотом, але якщо немає ніяких дій в роль того, що тим прибрати, зробити щось, побудувати, налаштувати, щось прекрасне зробити, воно не йде далі. Ти просто перегориш просто і все. І тобі, тебе дуже легко потім замінити, підкупити чимось. Тобі щось дадуть, mm-hmm. тобі щось покажуть, і ти такий, нормально. Так, а де? Ти ж фарбував в блакитний. Чого ти зараз слухаєш не тих, кого треба? Та що, при чому тут це? А при чому тут це? Нормальні пісні, нормальні тексти пишуть. Я, в нас такого, так в нас теж нормальні тексти пишуть. Та ну при чому тут? Я-то давно слухаю це, що це при чому тут? Музика, культура не як там, культура не в політиці. До побачення. Поза політикою все. До побачення. Да. Ну, багато таких було в нас, що і спорт вне політики, і культура вне політики, але вони зараз, дехто і зараз в повітрі перевзувається, дехто вже перевзувся, але ми про них вже проговорили. Про вас давайте на завершення повернемося так до вашої творчості. Я так розумію, зараз ви готуєте черговий виступ для наших воїнів. Зараз ми готуємося, у нас будуть зйомки, дуже, дуже цікаві зйомки. Я там підготував пісню одну, яка дуже мене щемила. У мене це про літніх людей. Uh-huh. І ми будемо знімати відеокліп. Буде в головній ролі Олексій Вертинський. Клас. І ми там такого накрутили, тому готуємося до цього діла. Готуємо новий альбом зараз. Вже майже готовий весь. Випускаємо. У мене немає військових, у мене немає пісень на військові теми. Я їх просто не пишу. Вони в мене є, я їх написав, але я їх не видаю, тому що їх так багато, я відчуваю те, що я іншими піснями можу хлопців якось підняти духом. А хлопці, що, до речі, кажуть, вони хочуть про війну, я думаю, що не про війну хочуть слухати, а про життя, про мир, про любов. Давайте заспіваю пісню. Давайте. А ви мені скажете, це військова пісня чи не військова, але хлопці... Коли її слухають, хлопці відправляють її своїм дівчатам, своїм дружинам. Море взимку таке одиноке, як вітер у полі, прямо як ти, що сидиш під вікном. Зовсім одна, ти чекаєш кращої долі і страждаєш, що мене коло тебе нема. Дочекайся мене, я прийду, коли час настане, коли сонце в небі запалає. Дочекайся мене, я коли сніг розтане, всім серцем молю, дочекайся мене, я люблю тебе. Ти чекай увагу, не звертай, все, що скажуть про мене, близько не сприймай. Все своє кохання ти людям віддавай, відданість у серці завжди зберігай. Дочекайся мене, я прийду, коли час настане, коли сонце в небі запалає. Дочекайся мене, сніг розтане, всім серцем молю, дочекайся мене, я люблю тебе. Якось так, розумієте? І тому ти думаєш, і
то про любов їм заспіваю, чи то про те, які пацани класні. Вони класні, я співаю українських народних пісень, мені дуже подобається, козацьких. Вони прям такі, що треба. От ми на концертах, в мене улюблена пісня «Єво розвивайся та сухий дуба». Це прям, я її ще в хорі співав в шкільному, там, з 3-го класу. І я прям її, вона прям така заряджає на це все діло. Тому якось так. Ну і ваші пісні ліричні, ось ці класні, які ми сьогодні почули, дійсно ми розуміємо, чому солдати їх і просять заспівати, і потім ще й надсилають дівчатам своїм. Да. Ну якось так, в общем. Так, Юрій Звонар – гарний приклад сучасної української музики. Це я кажу глядачам, які можуть зайти на ваш Ютуб, правильно? Там же є YouTube, всі кліпи, да, і пісні. Так, да. Ютуб, Spotify, везде все є, на всіх цифрових площадках. Послухати. І наприкінці хочу спитати, ви вже думали, яку пісню напишете на нашу перемогу? Чи, може, вже є? Я ні, не думав. Насправді, я буду співати просто про все, що тільки можна. Кожна пісня – це наша перемога. Якщо на сьогодні написана пісня і її слухають люди, це значить пісня перемоги. А ті пісні, які вже будуть написані після перемоги, вони будуть інші якісь. А зараз пісні, всі, які пісні пишуться зараз під час повномасштабного вторгнення – це пісні перемоги. Прекрасно. Я вам дуже дякую за те, що ви робите. Ну і дякую. Будемо чекати на перемогу. І будемо разом підтримувати наших хлопців. Хто донатом, хто благодійним концертом, а хто просто класною піснею, яка підіймає їм настрій. Я дякую вам, що завітали до студії. Дякую.